У Рівному стартував мистецький фестиваль «Рівне літо музика». Цього року він проходить вже вдруге. На цьому фесті представлені всі колективи, творчі колективи міста Рівного, текстильника міського палацу культури, також ПДМ. І всі бажаючі будинку культури, які хотіли взяти в цьому проєкті, вони подавали свої заявочки і мали змогу записатися і виступати. Танці, пісні, виступи творчих колективів та гуртів, майстер-класи, дитячі розваги і багато цікавинок впродовж 2 місяців чекають на рівнян. В парку Шевченка буде відбуватися бібліотека під відкритим небом, різні майстер-класи, живі статуї, ляльковий театр на ходулях, ось, і різні програми для дітей. Участь у фестивалі беруть і дорослі, і дитячі колективи. Відвідати концерти фесту «Рівне літо музика» рівняни зможуть кожної неділі на 2 площадках – в парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка і на Лебединці. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.